Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Романов поки що не вдається вийти зі своєї половини поля. Активно працюють без м'яча червоно-білі, тут на фланзі розбирається технічно Євтушенко. Ще одного суперника прибирає, але на удар йому не дають вийти Доценко. Доценко пробуває в ближній. Рахунок досі залишається невідкритим. Підключається до атаки третій номер. Простріли Любомир Микита. М'яч фіксує у руках. Лопатін. Лопатін удар і ось він. Удар, якого так чекали гравці та вболівальники Кривбас Медіа. Романов. Романов з дальньої дистанції, чомусь ніхто його не зустрічав. І потрібно було бити. Патріоту потрібно їм. Лопатін. Івченко, удар! Не влучає Івченко зовсім. Євтушенко. Євтушенко до кінця бореться, а вимкнувся Радченко з епізоду. Не потрібно цього робити. І Калій. Калій, зрештою, накриває м'яч. Перший тайм завершено, рахунок 2-0 на користь Кривбаса. Нагадаю, що відразу по завершенню вас чекає наступного дня. Зараз Євтушенко обіграв Калія. Євтушенко порожній ворота. Пробігає, ну все-таки домашня заготовка. Кетен фіксує м'яч у руках, кидає швиденько на Бемберю, 2-1, може бути вихід. Бемберя віддає вчасно на Доценка, той повертав. Тут, можливо, кульмінаційний момент цього протистояння. Доценко на силу пробиває, її стінка приймає. Доценко, Вінєвський на Доценка і все. Лунає фінальний свисток і радість з боку футболістів, вболівальників Кривбас Медіа. Так.